Ось уже 4 роки воїни ремонтно-відновлювального полку постійно працюють в зоні бойових дій на сході країни, добросовісно виконуючи завдання, поставлені перед ними. Очолює цей полк з моменту його створення Руслан Пилипович Соколовський. Бойовий командир, якого поважають, цінують, з його думкою завжди рахуються. Отож, професіоналізм, патріотизм і порядність – це ті риси, котрі характеризують його як найкраще. 4 роки тому назад ви організовували ремонтний полк у нас в Подільську. І ось за цих 4 роки, які минули, які підсумки можна вже підбити? Ну, на протязі 4 років нашого існування в лавах Збройних сил України наш ремонтно-відновлювальний полк показав себе разом зі всіма ремонтними підрозділами Збройних сил України як один із кращих підрозділів по забезпеченню ремонту та відновлення техніки бойових бригад і нашого оперативного командування, і оперативних командувань Збройних сил України. Коли ми виконали задачу в ООС, наші люди себе показали як фахівці своєї справи. Що стосується якості виконання робіт та евакуації будь-якої бойової техніки, то воїни нашого ремонтно-відновлювального полку неодноразово отримували подяки за гідне несення служби. Ремонтно-відновлювальний полк постійно поповнюється новими людьми. Ось і на сьогоднішній день, за словами Руслана Пилиповича, вакантними залишаються такі посади. Це водії, електрозварники, токар, кухарі, до речі, також необхідні, майстри по ремонту електрообладнання, майстри по ремонту ходової частини та решта узлів та агрегатів та трансмісії. В усі часи військові завжди стояли на варті миру, захищаючи світ від біди. На жаль, і сьогодні їм приходиться захищати суверенітет та цілісність нашої держави. І поставлене перед ними завдання вони виконують з честю. Найцінніше, що є в нашому житті – це мир, спокій та стабільність. Кожної миті ми повинні пам'ятати про це, усвідомлювати, що наші воїни виборюють мирне життя для нашого народу. Руслан Пилипович, ви як професійний військовий, що для вас означає берегти спокійний сон України? В першу чергу, як командира частини, задача перед усім стоїть – це збереження життя та здоров'я особового складу. Це головна задача моя як командира частини. Щодо збереження територіальної цілісності нашої держави, в першу чергу як кадровий військовослужбовець, усвідомлюю всю міру відповідальності збереження мирного неба над нашою головою, наших домівок, наших близьких та рідних, щоб надалі війна ця закінчилася, і ми продовжили наше життя, наше мирне життя в нашій вільній і красивій Україні. Ми зустрічаємось з вами напередодні вашого професійного свята. Що б ви хотіли побажати всім своїм побратимам? У День захисників та захисниць України від всієї душі бажаю сили, твердості духу, енергії, оптимізму, домашнього затишку та благополуччя. Нехай у мирний час у вашому житті знаходиться місце для шляхетних вчинків та сміливості. Мирного неба вам, злагоди та добра. Слава Україні! Вітаємо всіх, хто носить високе звання захисників України. Адже служіння вітчизні – це більше, ніж професія. Це величезна любов, сила волі і патріотизм. Від усього серця бажаємо вам мирного неба над головою, любові і добра, благополуччя і затишку в кожну українську родину.